світ вернеться блакит. Тільки дуже прошу, посміхайтеся. 13-річний Данило Габко разом з іншими дітьми виступає на благодійному ярмарку на підтримку Збройних сил України. Каже, радіє, що зміг долучитися до збору грошей українським військовим. Дуже весела атмосфера. Я до цього заходу готувався тим, що вжив пісню, яка буде сьогодні лунати, посміхайтеся. Дома наполегливо готувався, хотів виступити на цьому святі. Він займається в реабілітаційному центрі, на жаль, у нього інвалідність. На заході місцеві могли подивитися на вокально-танцювальні номери та купити патріотичні сувеніри, говорить організатор, директор Центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Мрія» Олег Шепель. Конкретна мета цього заходу – це збір коштів для Миколаївської 79-ї бригади. Все, що виготовлено, підготовлено, все, що буде тут відбуватися, продаватися, в тому числі і збиратися – це ініціатива нашого колективу і наших батьків. Це просто фінансова допомога. А там уже наші воїни хай розбираються, на що їм треба. До створення сувенірів долучилася місцева жителька Юлія Москаєва. Моя дитина здесь займається, і ми зробили металічні таблички. Вважаю, це дуже важливий захід, тому що діти повинні робити ці гарні поділки і дарувати людям щастя та радість. Для них це теж дуже важливо. Місцева жителька Наталія Панчук каже, купила кілька сувенірів для свого молодшого сина Мирослава. Я задонатила сьогодні на даний час 500 гривень, але плануємо ще щось купити і ще щось дати. Ілі просто баночку кинути, якщо щось не знайдемо собі. Надо нашим воїнам допомагати. І хто хоч якось чимось може допомогти, це дуже-дуже добре. Захід відвідали приблизно 60 людей, повідомив кореспондентам Суспільного інспектор сектору превентивної комунікації Головного управління Національної поліції в Миколаївській області Ярослав Усов. Під час заходу вдалося зібрати 26 177 гривень, розповів організатор Олег Шепель. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв.